Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. І про події вівторка дивіться просто зараз. Тарифи не зростатимуть. Уряд та місцева влада підписали меморандум і домовилися, ціна на газ та тепло в цьому опалювальному сезоні не підвищуватимуться. Дніпро знову засипало снігом. Розчищати місто спецтехніка вийшла ще вночі. Однак до ранку зробити все комунальники не встигли. Медичні маски – невід'ємний аксесуар повсякденного образу. Але як від ковіду себе убезпечити і шкіру не занапастити? Поради експертів збирали журналісти відкритого. Під рукою 24/7. В обласному перинатальному центрі запустили перший в Україні чат-бот для породіль. Оскар за світло. Вулиця Короленка у Дніпрі отримала міжнародну нагороду за пейзажне освітлення. І тепер про це і не тільки більш детально. Дніпро оговтується від потужного снігопаду. Опади тривали усю попередню ніч. Щойно пішов сніг, на вулиці міста вивели спецтехніку. Фахівці чистили контактну мережу, трамвайні колії, посипали піщано-соляною сумішю автошляхи. Загалом, за інформацією Департаменту благоустрою та інфраструктури міськради, на дорогах працювала майже сотня одиниць снігоочисних, посипальних машин та навантажувачів. Як оцінили роботу комунальних служб городяни та чи змогли вранці вчасно дістатися на роботу та навчання? Далі у сюжеті. На центральних вулицях Дніпра зранку прибиральників було чимало. Взялися за лопату разом з двірниками і співробітники магазинів та кав'ярень, торговельних центрів та перукарень, чистив сходи та доріжки і підприємець Давид. Посипано, але не убрано. Жужок на дорозі. А от Євген намагався дістатися роботи маршруткою. Каже, транспорту не дочекався, тож пішов визволяти з крижаного полону свою автівку. Добирались дуже важко, тому що дороги були не розчищені. Це в якому районі? Вулиця Робоча. Враженнями про роботу громадського транспорту містяни протягом дня активно ділилися в телеграм-каналі. Зокрема, жалілися на затримки маршрутів номер 107, 98, 125 та 43. Вдивлялися у далечінь і городянка Лера. Говорить, на проспекті Перемоги понад 20 хвилин чекала на маршрутку. Зараз тут дистанційне навчання, тому на учобу не набираюся, на роботу тяжеловато. Утім, вже в день більшість дніпрян могла без перешкод пересуватися містом. Пробок нет. Нормально. Добратися можна. Все отлично. Нормально. У департаменті транспорту та інфраструктури запевняють, щоб запобігти колапсу на дорогах, спецтехніка працювала усю ніч. На вулиці міста вивели майже сотню снігоприбиральних машин. У першу чергу розчищали мости, трамвайні колії, чистили контактну мережу. Особливо старанно, запевняють, звільняли від снігу вулицю Космічну та проспект Івана Мазепи, де зазвичай скупчується та застрягає великогабаритний транспорт. А ось кількість громадського транспорту, стверджують, не обмежували. Зменшилася хіба що швидкість пересування містом. Сьогодні зранку на дороги міста виїхав весь електротранспорт, який зазвичай кожного дня в будній день працює на вулицях міста. Якщо брати в цілому ситуацію на дорогах, то можна назвати її задовільною. Всі основні магістралі проїзні. Звичайно, на якихось певних ділянках можуть бути ще там залишки снігу і там трошечки ускладнений рух. Утім, комунальні служби Дніпра не поспішають прибирати техніку з вулиць. Погодні примхи ще будуть, прогнозують синоптики. Незабаром слід очікувати крижаний дощ та морози. Юлія Демченко, Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Погода наразі мінлива, але теплою її не назвеш, тому на Дніпропетровщині, як і по всій країні, запрацювали пункти обігріву. Загалом по області 300. Діє такий прихисток на вулиці Лоцманській, 22А у Дніпрі. Він відкритий цілодобово, кажуть в управлінні соцзахисту. Тож дніпряни та гості міста можуть в будь-який час звернутися туди по допомогу. Зігрітися, попити чаю, перекусити, перевдягнутися і навіть переночувати, якщо, наприклад, людина запізнилася на потяг. Також в пункті обігріву є фельдшер, який готовий надати медичну допомогу. Максимальний час перебування в пункті обігріву – 2 години. Однак за необхідності люди можуть залишатися довше. Пункт обігріву починає свою роботу при зниженні навколишнього середовища від мінус 8 градусів морозу, але ми відкрилися з 1 грудня.
І пункт обігріву працює цілодобово, пункт обігріву буде працювати приблизно до кінця березня. Тариф на тепло та гарячу воду не зростатиме. Відповідний меморандум підписали урядовці та очільники українських міст. Домовились НКРКП та Нафтогазом України, що до кінця опалювального сезону вартість цих послуг підвищуватися не буде. При цьому різницю в тарифах міські бюджети не компенсуватимуть. Подписание этого меморандума – это качественный прорыв, это политическая декларация, которая позволяет говорить о том, что в настоящий момент отношения между центральной властью и местным самоуправлением перешли в конструктивное русло. И кроме этого, это документ, который позволяет всем ветвям власти в Украине задекларировать перед украинцами о том, что они не получат дополнительные расходы при оплате тепла. Згідно з підписаним документом, до кінця опалювального сезону українці безперебійно отримують тепло. Вартість послуги постачання теплової енергії та гарячої води у будинки протягом нинішнього опалювального сезону не зміниться. Українці будуть взимку з теплом, гарячою водою та без зайвого навантаження на їхні кишені. Меморандум також передбачає, що теплопостачальні підприємства гарантовано отримують газ для виробництва тепла та постачання його домівки громадян упродовж усього опалювального сезону. А майже 30 газопостачальних компаній України, в тому числі і Дніпропетровськ Газзбут, перерахували ціну на газ для населення за січень. Її встановили на рівні 6 гривень 99 копійок. Це граничний тариф, затверджений Кабміном на лютий-березень 2021 року. Нагадаємо, в січні вартість блакитного палива у більшості постачальників перевищувала 9 гривень 80 копійок за кубометр. Ще 5 компаній 9 лютого встановили на січень ціну нижче граничною. Натомість одна, навпаки, збільшила свій тариф майже на 50 копійок до 8 гривень 58 копійок. У зв'язку з цим в особистих кабінетах споживачів тепер може з'явитися інформація про переплату або борг за січень. Підказчик 24/7 в обласному перинатальному центрі запустили перший в Україні чат-бот для породіль. У ньому новоспечені матусі у будь-який час доби знайдуть відповіді на 150 питань, зокрема щодо грудного вигодовування. Ідею лікарям запропонував чоловік однієї з пацієнток, за фахом айтішник. Тому у тандемі з медиками за рік вдалося розробити проєкт. Запозичити його вже хочуть перинатальні заклади у інших регіонах країни. Малюкам Яни, Марку та Домініці лише кілька днів, то жінка поки ще налагоджує грудне вигодовування. В поміч їй не лише мама у палаті та фахівці перинатального центру, а віднедавна ще й електронний помічник – чат-бот у одному з месенджерів. Годування, малюк, мама, молоко, наприклад, годування. Як часто годувати дитину грудьми? І зразу коротко, ясно, 12-20 разів на добу. Щоб мати і собі такого підказчика 24/7, достатньо відсканувати код, який є в кожній палаті. Яна хоч вже й має старшу доньку, але каже, завдяки ноу-хау дізналася для себе багато нового, в тому числі і про вигодовування. Давати воду малюку. Я за першим дитином взагалі не знала, що її треба давати. Я думала, поки вона їсть молоко до півгода до прикорму, значить, їй вистачає там і води, і все. Оказується, в принципі, якби дитину можна там по чайній ложечці, ну, навіть потрібно. Допомагає чат-бот новоспеченим мамам, а ось ідею запропонував і реалізував молодий тато. На це айтішника Андрія Сабанського наштовхнуло власне батьківство. Спостерігав, як хвилюється дружина та звертається за порадами то в інтернет, то до лікарів, і вирішив оптимізувати знання медиків і заспокоїти їх пацієнток. Складно уявити маму, яка з дитиною на руках, тільки народженою, і спілкується за телефоном. То є певні моменти, коли потрібна тиша, і якраз в месенджери це є таке рішення, коли можна запитати щось та отримати відповідь. А для самого перинатального центру це якась одна точка для отримання всіх запитів. Такий стартап понад рік тому Андрій запропонував лікарям Дніпропетровського перинатального центру
там ідею з радістю підхопили, адже тут жінок ще до пологів навчають основам материнства в обласному центрі грудного вигодовування. Раїса Захарченко показує, для породіль все починається з муляжу молочної залози та Марусі. Ми відпрацьовуємо тут елементи зціджування, елементи допомоги при патологічному стані молочної залози. Це все жінка від нас, не одна жінка від нас не виписується, щоб цього не знала. Якщо жінки після пологів хочуть іще чогось навчитися, у них виникають питання, то тут у нас, отут нам в нагоді став чат-бот. Щоб створити підказчика, знадобилося десь півроку. Фахівцям, щоб скласти 150 питань та відповідей на різні теми, а розробникам натренувати штучний інтелект. Тепер на базі лікарні є не лише чат-бот, а й довідковий центр. Там щоденно консультують два профільних фахівці. Директорка перинатального центру Людмила Падалко каже, не встигли в себе запустити таку інновацію, як нею вже зацікавилися колеги з інших регіонів України. Більш того, проєкт став корисним не лише профільним лікарям, але й загальної практики. Він цікавий не лише для жінки, для сім'ї, а й для сімейних лікарів. Тому що ми готували сімейних лікарів з питань грудного вигодовування на нашій базі. І питання ці повторювались. Ми теж туди врахували їхні питання. Втім, запатентувати чи продати свого віртуального помічника його творці не планують. Кажуть, є ще над чим працювати. А молодий тато додає, це його вдячність лікарям і матусям за їх щоденну працю. Руслана Козиряцька, Денис Крикус та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». Ще 71 випадок коронавірусної хвороби підтвердили на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше інфікованих у Кривому Розі, Нікополі та Кам'янському. Загалом в Україні зафіксували понад 2600 нових хворих. В антилідерах традиційно Івано-Франківська, Миколаївська, Львівська та Закарпатська області. Не менше хворих і в столиці. На брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, наступного тижня розпочнеться вакцинація препаратом фірми COVAX. На першому етапі щеплення робитимуть людям старше 60 років, тим, хто у групі ризику за професійною ознакою або за медичними показниками. На вакцинацію в держбюджеті на 2021 рік передбачено майже 4 мільярди гривень. Міністерство охорони здоров'я наполегливо працює з іншими виробниками, заключаючи відповідні контракти на поставку вакцин. Спочатку ми уклали договір на поставку вакцин компанії Sinovac. Виробництво компанії Sinovac – це 1 913 000 доз. А на минулому тижні, в п'ятницю, ми отримали підтвердження щодо поставки вакцин в обсязі 12 мільйонів доз виробництва компанії AstraZeneca і компанії Novavax. Ми маємо надію, що з наступного тижня ми вже почнемо весь цей процес вакцинації. Окрім того, кажуть, в МОЗ розробили і затвердили дорожню карту вакцинації. Це документ, за яким у 2021-2022 роках прищеплюватимуть населення. У міністерстві кажуть, в першу чергу вакцинують медиків, військових та працівників соціальної сфери. За два роки хочуть охопити щонайменше половину населення, але все виключно добровільно. Панацея від хвороби чи навпаки? Маски в умовах пандемії стали обов'язковим атрибутом нашого життя. Найголовніша їхня мета – захищати від хвороби. Але у кожної медалі є два боки. І, вберігаючись від однієї недуги, можна підхопити іншу, кажуть фахівці. Як від ковіду себе убезпечити і шкіру не занапастити, розкаже наша Дар'я Пшенична. Без них не зайдеш до магазину і не проїдеш у транспорті. Пандемія коронавірусу принесла в наше життя новий, невід'ємний аксесуар – захисні медичні маски. Дніпрянка Поліна каже, веде активний спосіб життя і постійно спілкується з людьми, тому без маски – нікуди. Проте, рятуючись від ковіду, підхопила іншу недугу. Почала замічати, як у мене з'явились висипання і роздраження в області носа. І десь ця проблема вже около року, скільки у нас карантин йде, около року ця проблема, і до сих пор мелкі роздраження, но є.
після масків. Косметологи запевняють, нині ця проблема не рідкість. Для неї вигадали навіть нову назву – маск-акне. Постійний тиск маски, тепло та вологе середовище руйнують структуру шкіри, викликають подразнення та набряки. А також з'являються висипання, потертості і шкіра змінює колір. Для того, щоб предотвратити маск-акне, потрібно, звісно, дуже добре очищати кожу і утром, і вечором, і можна навіть дополнительно в течение дня очищати кожу, наносити увлажняюче обов'язково средства. Якщо вже акне розвивається, то потрібно обов'язково обратитися до спеціалісту. Ни в коем случае не нужно самостоятельно дома с этим справляться, потому что кожу обычно пересушивают, неправильно очищают, и все это осложняет. Та прыщі – це лише півбіди, кажуть медики. Постійне носіння маски може спричинити гіпоксію, тобто кисневе голодування, та навіть більше – провокувати астму. Когда человек дышит, влага накапливается в маске, и идет уже размножение тех же вирусов, бактерий в самой маске, человек потом их вдыхает. Может получить ту инфекцию, которая осела уже на слоях маски. Поэтому маску нужно менять. Тому, наголошують фахівці, не варто забувати, що маска – це одноразовий засіб індивідуального захисту. Тому після 2 годин безперервного носіння її треба зняти і одягти нову, а використану – утилізувати. Дар'я Пшенична, Денис Крику, Сергій Азовських та Євген Коленцов. Опен'юз. Телеканал «Відкритий». Дороги з масок планують будувати в Австралії. Щодня у світі викидають майже 7 мільярдів використаних медичних масок. Через те, що вони одноразові, відходи збільшуються у геометричній прогресії. Тож австралійські вчені вигадали новий матеріал. Він містить подрібнені медичні маски і перероблене будівельне сміття. Для спорудження 1 кілометра двосмугової дороги необхідно зо 3 мільйони масок. Це десь 93 тони відходів. Науковці кажуть, поліпропіленові волокна в засобах захисту підсилюватимуть зв'язок між частинками щебню, а це, в свою чергу, зміцнюватиме магістраль. Експерти підрахували, ноу-хау не лише значно зменшить кількість відходів, а й скоротить витрати на будівництво на 30%. У Кам'янському продовжують оновлення навчальних закладів. Там під керівництвом міського голови Андрія Білоусова пройшла оперативна нарада з питань реконструкції школи номер 16 та будівлі для початківців гімназії номер 11. Обидва проєкти реалізують коштом Європейського інвестиційного банку. Деталі у наступному сюжеті. У школі номер 16 ремонт почали ще торік, однак через локдаун мусили зробити паузу. Нині збираються міняти вікна, утеплювати фасад та покрівлю, замінювати комунікації. Також у планах відремонтувати класи та харчоблок, а ще подбають про охорону учнів. У школі встановлять камери спостереження, облаштують тривожну кнопку. Всі роботи коштом Європейського інвестиційного банку у рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України. На сьогоднішній день роботи тривають, у нас повне порозуміння з підрядною організацією, тому що роботи, які відбуваються в закладі, вони не порушують освітній процес, що є головним для всіх здобувачів освіти. На робочій нараді плани реконструкції обговорили представники адміністрації школи, підрядники, керівництво міста та технічні експерти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Міський голова відзначив, при належному фінансуванні роботи зможуть завершити до початку нового навчального року. Якщо ми говоримо, що фінансування почнеться в марті, то для того, щоб в сентябрі відкрити ці об'єкти, з марта по август ми повинні отримати це фінансування. Если 130 миллионов мы разделим на 6 месяцев, оно должно составлять порядка 21 миллион в месяц. Нам Минрегион довел, что мы в течение 4 месяцев получим 26. То есть с таким графиком финансирования подрядчики просто не зможуть виконати цю роботу. Підрядники запевняють, робочих рук вистачає, тому всі роботи виконують у встановлені терміни. В принципі, все можливо, але на даний момент ми маємо відставання із-за погодних умов. Так. І якщо ми будемо розуміти ритмічність фінансування, то я взагалі не бачу проблем, оскільки дефіциту кадрів ми не маємо. У програмі реконструкції навчальних закладів Кам'янського і будівля 11-ї гімназії, що по вулиці 9 травня. Там навчатимуться початкові класи. Оновлять всі внутрішні приміщення, замінять вікна, покрівлю та утеплять фасад. А ще змонтують нові комунікації та придбають нові меблі. Після реконструкції майже 300 дітей зможуть отримувати освіту в якісних умовах. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Утеплити сучасно. У Дніпрі термомодернізують 98 громадських будівель у переліку школи, садки та медзаклади. Для цього Європейський банк реконструкції та розвитку надав грант в розмірі 2 200 000 євро та кредиту 25 мільйонів євро. У міськраді, кажуть, отримали допомогу, тому що вчасно виконали умови першої частини проєкту і оновили 84 школи та дитсадки. Там, зокрема, замінили вікна та двері, встановили індивідуальне опалення, покращили енергоефективність. Частину коштів також залучали з міського бюджету. Чиновники кажуть, Дніпро – перше місто в Україні, яке масштабно реалізовує проєкт з підвищення енергоефективності громадських будівель. Експертами Європейського банку були відібрані саме ті об'єкти, де були зафіксовані найбільші показники затрат енергоресурсів. Згідно з цим проєктом, передбачається, що повернення суми коштів кредиту буде здійснюватися якраз за рахунок економії коштів, яку ми будемо мати після впровадження енергоефективних заходів на всіх цих об'єктах. Було утеплення проведено, була криша зроблена. Завдяки цьому діти не мерзнуть, не тече криша. Ну, дуже, дуже вдячні ми за те, що зробили от нам таке благе діло. Оскар за світло. Вулиця Короленка отримала міжнародну нагороду за пейзажне освітлення. Проєкт освітлення Дніпровського бульвару обійшов понад 40 з інших країн. У міськраді, кажуть, такою нагородою не може похизуватися жодне українське місто. Вулицю Короленка оцінили на рівні з музеєм у Чанде, мостом у Пекіні та площею в Осло. За словами архітекторів проєкту, одна із головних пам'яток бульвару – інтерактивний екран. Говорять, хотіли наблизити жителів і гостей міста до творчості. І тут ще є унікальна інтерактивна інсталяція, на якій в течение всього року можна створювати движеннями рук різні шедеври. Художественные произведения, скульптурные, музыкальные, танцевальные. Такого тоже нет нигде больше в мире. А правильность принятых управленческих решений, она была подтверждена не только любовью горожан к улице Короленко, на которой сейчас огромное количество людей отдыхает и проводит время вместе со своими родными и близкими, но также и победой в профессиональном конкурсе, который прошел в Лос-Анджелесе и который номинировал освещение на улице Короленко среди 45 стран. Учасниць, ми зайняли перше місце в цьому професіональному конкурсі. Історія іграшок довжиною у півстоліття. У Дніпрі, в колишній будівлі інженерів Брянського заводу, відкрився унікальний музей дитинства. Тут і інтерактивні зали з раритетними автоматами, і побутові речі 60-х-90-х років. А ще іграшки з історією цілого покоління колись закритого міста. Щоб створити музей, колекціонери подорожували світом та консультувалися з власниками аналогічних закладів Вільнюса, Стамбула та Будапешта. Всякі іграшці – своє місце. Все продумано до дрібниць, а за кожним з експонатів не лише спогади, а й ціла історія. Наприклад, дніпровського промислового гіганту ПМЗ, де теж виготовляли іграшки – ось ці дитячі автомати та ракети. Ми зібрали іграшки, які робили промислові підприємства нашого міста. Тобто всі звикли, що ЮМЗ робить ракети, але ЮМЗ робили ще й дитячі автомати. Тобто ми бачимо це на задньому плані. Якщо ми беремо ДМЗ, Дніпровський машиностроїльний завод, який робив системи раннього обнаруження ракет, він робив таких замечательних роботів і самолітів. Ляльки, машинки, дитячий посуд та побутові речі розміщені у залах тематично і хронологічно. Родзинки додають і колоритні деталі, елементи конструктору, старі книги та журнали. Є й абсолютний ексклюзив – дитячі фотографії, які музеї подарували відомі постаті. Цей стенд ми започаткували для дітей та людей, які приходять до музею, тобто для відвідувачів. Але на ньому діти, як ви бачите, люди, які відзначилися в історії України, в історії нашого міста або в історії нашого краю. Це Леонід Макарович Кравчук, будь ласка, на цьому фото. А це Леонід Данилович Кучма і Олег Протасов. В минулу епоху занурює глядачів і справжня зала з першими автоматами та настільними іграми. Справжній мозок кімнати – скляний, прозорий, інтерактивний стіл. Його можна не лише роздивлятися, а ще й грати. На вибір з 30 ігор – від лото до тетрісу. Лампочка передає якийсь звук. Зараз ми його слухаємо.
Возможно, вы хорошо учились в школе, и родители вам купили такую игру. Наверное, вы отгадали, что это игра, ну погоди. В окремому залі є арт-простір, де планують проводити різноманітні івенти. Ба більше, ще й кіносеанси. Хочу дитині показати контраст між дитинством моїм і її дитинством, і щоб вона побачила і зрозуміла, ну, які були раніше забавки, а які зараз. Можливо, це частково повернення в дитинство. Ну, просто цікаво, як це організували. Кілька років та десятки годин пошуку експонатів у підсумку об'єдналися у музей дитинства. За зразок взяли світові музеї іграшок, зокрема Вільнюса, Стамбула та Будапешта. Головне, пояснюють колекціонери, не просто створити атмосферну композицію, а наповнити її змістом. А його виявилося стільки, що вистачить не на один зал. Вся схожність цього музею, що він, вроді би, і не маленький, 260 квадратних метрів, але всі іграшки невозможно показати. Тобто, велике кількість дуже хранилища стоїть. Наша задача – создать музей не чего-то, которого где-то за тремя морями какой-то дефицитный товар. Мы должны показать те вещи, с которыми мы игрались в своем детстве. Поэтому здесь и собраны игрушки в срезе 60-е и 90-е годы. Мы не гонимся за чем-то, за какими-то веками. Наразі колекція налічує 1000 експонатів, а всі кошти від продажу квитків підуть насамперед на розширення експозиції та підтримку музею. А ось аби цікавість до нього не вщухла, каже його засновник, експозиція буде оновлюватися та змінюватися щодо 2 місяці. Мар'яна Лісовська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». А про любов вони розкажуть краще. До Дня закоханих у історичному музеї імені Яворницького приготували відеоцикл «Амурні історії в музеї». Це 6 оповідок про кохання, що розповідають про виставкову колекцію, а охоплюють період з давньої Греції до середини ХХ століття. Відеоролики музейники викладають щодня на своїй сторінці у Фейсбук. Першу з них присвятили давньогрецьким богам Афродиті та Аресу. Вони зображені на одному з медальйонів експонатів. Ярослава Магучих – краща легкоатлетка Європи. Це результати голосування на сторінках Європейської федерації легкої атлетики у січні. Такого визнання 19-річна українка-стрибунка удостоїлася вперше у кар'єрі. Експерти кажуть, це звання заслужене. У 2021 році Ярослава Магучих змагалася вже на 3 турнірах і тричі ставала переможницею. Спершу з рекордом 2 метри і 2 сантиметри здобула перемогу на змаганнях у Києві. Згодом виграла турнір в Італії, а у Словаччині встановила світовий рекорд у приміщенні серед юніорів. Магучих підкорила висоту у 2 метри 6 сантиметрів. 10 медалей привезли дніпровські спортсмени з чемпіонату України з легкої атлетики. Турнір пройшов у Сумах. За нагороди боролися 15- і 16-річні юнаки і дівчата. Зокрема, наші легкоатлети завоювали 3 золота, 2 срібла та бронзу у бігових дисциплінах. Серед призерів також опинилися представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра. Золото на дистанції 400 метрів здобув Микита Чесак. Срібло у бігу на 60 метрів з бар'єрами виборов Клим Сищенко, а Іван Литовченко у стрибках у висоту та Михайло Скременський у потрійному стрибку посіли 3 місце. І такою була остання інформація випуску. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Беріть від життя найкраще і залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!